власне, трапилося цього року. Ну, зрозуміло, коли у нас був перший конкурс, то надійшло дуже багато перекладів. Всі ці, більшість із цих перекладів, це були переклади з шухляди. Було зрозуміло, що люди десь там робили, включилися, а потім виявилися навіть з переможцем. Так? Конкурсу першого, це все одно були переклади, які були взяті з шухляди, так? Не зроблені на конкурс, просто конкурс. Почули, що можна такі аж шведесенько пристроїти переклад, який десь там був зроблений. За всі ці роки стало зрозуміло, що люди все одно реагують вже на умови конкурсу. Так? І входячи в простір уже перекладеного, зокрема, і в самому цьому конкурсі, так? І взагалі інших перекладів, готують якісь такі маленькі мікровідкриття, так? Відбираючи тексти, шукаючи їх, притягаючи їх якби в Україну. Тобто стала більш така, ще не ювелірна, але все-таки більш така грамотна робота з тим, навіщо ці тексти десь витягати в світі, притягати в Україну. Так? Навіщо вони от, ну, якби в нашому суспільстві, навіщо їх оприлюднювати? Не просто їх взяти там, перекласти, внутрішньо структурувавши своє щастя, так? А навіщо їх давати людям? Їх у цей світ. Я дійсно бачу, як це відбувається з року в рік, як цей процес стає більш осмисленим. Як твори, які відбираються для конкурсу, є, по-перше, більш актуальними. Да? Тобто вони пов'язані з тим, як живуть українці, що їх турбує, що у них навіть болить. Так? Це пов'язано з якимось рівнем складності мислення, як тому що від 19 століття ми плавно перейшли до 20 століття, спочатку перша половина 20-го, а зараз ми право перейшли вже в другу половину 20 століття і 21 століття. Тобто все більше і більше ця метафора стає дійсно сучасною. Так? Тобто в ній стає все більше якоїсь такої сучасності, яка отут і вже є такою дійсно нервовою реакцією на те, що цього року була одна з найскладніших рішень для зорі. Дійсно, найскладніша. Не лише тому, що прийшло дуже багато творів, і приблизно третина творів взагалі не потрапила, не була допущена до участі в конкурсі. Просто тому, що не пройшли вони сито експертно. Да? Але саме оце різноманіття і таке різноголосся, воно привело до того, що в нас дійсно цього року не було лідера. Дійсно цього року був величезний, ви собі бачили оцей короткий список, величезний, найбільший помучник. І лідера як такого не було навіть по кількості балів. Це не означає, що у нас не буде переможця. Переможці будуть. Але цього року у нас сталася ще одна така дуже приємна новина. Тому що до того, що там у нас є свій олігарх, в нашій премії з'явилася ще одна часточка, ще одна частина, ще одна премія. Да? Дуже прошу вас підійдіть, розкажіть чому. Ну, будь ласка. От яким чином у нас з'явився ще один меценат, спонсор. Олігарх. Пані олігархія. Але тут, так. Прошу. Добрий вечір. І, насправді дуже вам дякую за честь, що ви напустили до себе і зробили частину. Я сподіваюся, що надовго. І насправді я сьогодні найщасливіша людина в світі. Я тепер зрозуміла, мене вже зробили дуже щасливою. Історія дуже проста. У мене три рідні сестри ще, і ми нещодавно втратили маму, яка була перекладачем. Дуже хорошим перекладачем екстра-класу, не літературним. Вона перекладала сербською і хорватською, тому що вона є спеціалістом сербо-хорватської. І всі її колеги, насправді, в дуже такі сумні ситуації, прийшли і дуже бідкалися і плакали, що в них немає послідовників, що немає спеців замови, немає перекладачів, немає нікого молодого, то просто все, що вони робили. І вони дуже з цього дожили, навіть більше, ніж ми за мамою.
просимо таку маленьку премію за гарні переклади сербської, хорватської, боснійської, чорногорської. Тому з балканських. Балканських, ну там є словенська і македонська. Ну так, краще, аби це було Хорватія, Сербія, Чорногорія і Боснія, але вже чотири. І якщо ми так подумали, що якщо це станеться, то може знайдуться люди, які стануть робити переклади, і це дуже добре, що молоді люди повернуть якось цю культуру сюди, тому що коли свистки були більші, це більше. А там є, в принципі, що перекладати, на що дивитися. І, ну, власне, і все. Дуже вам дякую. Справді. І це сімейна премія. Сімейна. Я дуже рада, що тут так багато людей, і всі молоді, і це насправді дуже велике щастя. Це те, що, чого хотіла б наша мама і всі її друзі, які ще тут, слава Богу. І, ну, тобто є проблема, і я думаю, що так не можна якось вирішити. Ну, або намагатися. Оголосіть. І так сталося, що ми з пані Діаною спілкувалися з цього приводу. Знайшлася пані перекладач, яка перекладала сербською. І ми вирішили для того, щоб започаткувати цей процес, не чекати ще рік, а просто дати спеціальну нагороду за переклад сербської мови. От пані Олені Концевич, якщо мене не зраджує пам'ять, я не знаю, чи є вона тут, чи немає. Немає, напевно. Немає, вона у Львові, але таку премію ми намалювали. Дали чесно. А скільки динарів? Тут зараз дуже мало, але ми наступний рік зробимо більше. Дуже велике щастя. І круто, що ви такі молоді всі. Оскільки пані Олена Бівянка, так, ви її передасте. Чи ви так само? Ні, я можу бути, можу не бути. Ну, ви з паном Ігорем будемо у Львові. Ну, ми теж будемо насправді. Ми будемо бігати там. Ми будемо робити проєкт «Достатньо жила Руставеля», але це вже інакше. Я з Чернівців, а у 17 столітті Чернівці були частиною балканського світу. І я вам дуже вдячний для це імені Чернівців. Такого балканського світу, так. Дуже вам дякую. Бачите, як це.